Привіт усім! Це Tour de Ukraine. Будуємо туристичні плани на майбутні вікенди. І сьогодні у мене пропозиція для любителів містики і любовних драм. Підгорецький замок. Один із моїх фаворитів і наймістичніших замків України. Його готичні форми і примара, що живе в його стінах, ваблять любителів гострих відчуттів з усього світу. Цей замок Форт був побудований ще всередині 17 століття на замовлення коронного польського гетьмана Станіслава Конець-Польського. Запросили архітектора аж з Венеції. Останні хазяї підгірців, польські дворяни Ржевузькі, залишили йому у спадок страшну любовну драму. Граф Вацлав Ржевузький з ревнощів задушив свою молоду дружину і замурував її у підвалі замку. Відтоді коридорами маєтку блукає примарна пані у довгій білій сукні. Так її змальовують очевидці. Тепер у замку діє державний музей. Квитки туди дуже бюджетні, востаннє я купувала за 30 гривень. Дістатись туди найзручніше зі Львова. Це всього в 40 кілометрах. Але, на жаль, автобус ходить нечасто, тож я рекомендую найняти таксі або орендувати автомобіль. Прощаюсь з вами рівно на тиждень. Побачимось на каналі і продовжимо наш Tour de Ukraine зі Зручно Тревел.